стосовно захисту, особливо захисту профспілок, сьогодні зранку я проводив нараду з топ-30 боржниками заробітної плати в Україні. Топ-30 компаній. Певні, хтось винен 200 мільйонів гривень, хтось винен 100. В усіх є профспілки. В кожній компанії є профспілки. Тому я прошу українців допомогти нам вирішити питання з заборгованістю заробітної плати. Звертайтеся до своїх профспілок, звертайтеся до судів і звертайтеся до Державної служби праці з скаргами про невиплату. І давайте почнемо чорне називати чорним, а біле – білим. Є профспілки, які борються за права, а є профспілки, які насправді є в зговорі з роботодавцями і ніяк не захищають права робітників. Сьогодні шахта Краснолиманська, директор чи представник керівництва каже, що профспілки є, проблема зарплат не вирішена. І не вирішується. Більше того, головна ідея трудового законодавства нового – дати контракт, точніше, правильно сказати, угоду, трудову угоду, договір, щоб в цьому договорі було чітко прописано, в тому числі, які штрафи і компенсації несе роботодавець за невиплату вчасно заробітної плати. Мінімальний відсоток річний – 18 або більше відсотків. Це прописано в законі. За кожний день буде штраф. І з цією угодою, з цим договором можна звернутися в суд. Тобто те, що ми сьогодні пропонуємо, це легалізувати ті ефективні форми працевлаштування, які реально є конкурентноспроможними в сучасному світі, і масштабувати історії успіху з тих галузей, де є високі зарплати, а також додати можливість людині захистити себе через трудову угоду. Профспілки не скасовуються. Нічого немає в законодавстві, в законопроєкті про скасування профспілок. Профспілки, також і не тільки профспілки, можуть захищати права робітників через підписання колективної угоди. Колективна угода має більшу силу, ніж індивідуальна угода. Тобто, якщо профспілка написала одне, а роботодавець намагається тиснути в індивідуальній угоді інше, то угода, підписаною профспілкою, буде мати більше сил. Захищайте свої права, звертайтесь до профспілок і вимагайте, щоб колективні угоди були прописані чітко і щоб, коли вам не виплачують зарплату, ви отримували за це компенсацію. І останнє. Немає ніяких в законопроєкті норм, які дозволяють змінювати умови роботи без попередження. Все має бути у відповідності до угоди. Дякую.